Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульченко Анжела. Ми з півдня Одеської області. Мене попросили розказати про наші підсніжники. Правильно їх називати галантуси. Ну, ботанічна назва у них, ботанічна назва у них галантус. Цей вид у нас, саме у нас, називається галантус Елвіса. Бачите, він доволі такі крупненькі квіточки. Ну, зараз ще ранок, вони не розцвілися. І доволі такі високі. Це вони тільки у нас почали цвісти десь за тиждень. У них висота буде сантиметрів так під 20. Це самий крупноцвітковий галантус. Галантус Елвіса. Його знайшли, не пам'ятаю в якому році, ботанік з прізвищем Елвіс. У Турції їх знайшов в дикорослому виді. І відтоді стали називати його галантусом Елвіса. Я не пам'ятаю, він був чи француз, чи англієць. В ті часи Англія і Франція були країнами-колонізаторами, тож хтось із них це його знайшов. В Турції вони росли, ну, звісно, і далі, раніше, але вже його знайшли і зафіксували як галантус Елвіса. Багато його росте у наших краях, іменно це на Одеській, в Одеській області. Ну, як знаєте, у нас тут багато жило колись турків. Можливо, вони завезли, можливо, хто його знає. Ну, скажу, що у нас це дуже такий знаменитий вид. У нас вони всі, у всіх. Він росте в кожному дворі, вони завжди у нас росли, скільки я пам'ятаю. Саме у нас на Одеській області, в Одеській області, саме тут, в наших селах. Далі я якось не їздила, не примічала, але я знаю, що в нашому селі, в кожному дворі ростуть ці галантуси. У нас їх називають підсніжниками і завжди так називали. Як я сказала, галантус – це ботанічна назва, тому всі звикли до підсніжника. Він, як бачите, ще самий ранній сорт, теж цвіте досить так, швидко вилазить, тільки пригріває сонечко десь, і він уже вилазить і радує нас своїм цвітінням. Дуже ароматний. Коли тепло, бджілки літають. Колись писали, що жінка написала, що зайшла в магазин і продавався підсніжниковий мед. Коли жінка почала, ну, казати, що такого не може бути, то її продавчиня відповіла, що якщо ви, жінко, не розумієтесь на цьому, то й не треба нічого нам розказувати. Так що, друзі, якщо зустрінете підсніжниковий мед, просто усміхніться собі і все. Так що так, ще раз повторюю, це галантус Елвіса. Це самий крупноцвітковий сорт із всіх підсніжників. У мене ще є махровий там сорт, але вони цвітуть пізніше вже набагато. Потім зацвітують, я вам покажу. Це самий ранній і самий крупноквітковий сорт. Галантус Елвіса. Все, друзі. Бажаю всім гарного дня. Всем де Україна. Смерть нашим клятим ворогам. І всім пока.